Вітаю пані і панове, Вирішив показати, як обробляю город. ну Город це складно сказати. От він, весь город. -то. Там городу того майже нема, але як підготавлюю почву, щоб бути точніше під город. Як бачите, поросло все травою, перій і так далі. Тут взагалі... Заросло так, що ой-ой, ой ну періодично стригу, але заростає, де ще йдуть. Так от, що роблю? Я розумію, що, а, як би то правильно сказати, в глобальних масштабах це неправильно. Але в моєму випадку заганяти сюди техніку, переарувати і так далі, нема сенсу. раді буквально, може 5-10 квадратів городу, який планується наразі. Тобто от один. Бачите, другий. І от поруч третій, і буде четвертий зараз. Так от, що роблю? Вичищаю трохи з боку від трави місце, куди буду кидати землю. Землю отак от от розділяю. От, бачите, перекапана. Тобто розділяю і отак, от і отак. От тобто і вздок і поперек. Потім. Знімаю той шар, де є перій, трава, кидаю в стороночку. Після цього граблями перебираю. Ну, як перебираю? Тобто Беру граблями, вибиваю всю траву, вичищаю все, що можу. Тобто, Якщо отак знаходжу корінець, перія, теж викидаю, бо він зараз проростає. І все, засипаю землю обратно. Ось так потім воно виглядає. Коли засипано. Понятно, що парісі одно росте, парітрі проривати, бруян лізе і так далі. Але, в принципі, варіант, так сказати, економ класу лопата і граблі, вон вони лежать. І фізична праця, в принципі, доволі непогано, доволі продуктивна. Головне тут в цьому випадку наголос, мабуть, це таки фізична праця. Наразі все. Дякую за перегляд, підписуємося на канал, ставте лайки. До зустрічі!